26 липня на Плісниську археологи закрили розкопи. Оскільки було віднайдено давньогалицький християнський некрополь, на прохання адміністрації заповідника «Давній Плісниськ», провідник Товариства християнського життя воїни Христа Царя, отець Орест Вільчинський, запечатав за християнським звичаєм поховання та звершив чин панахиди. Кості наших пращурів тепер покоїться у древній Плісницькій землі, перепоховані за християнським звичаєм. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Матері своєї, святих, славних, сихвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі, що переставилися від нас в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує, спасе, як благий чоловіколюбець. Амінь. У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуваним слугам Твоїм і сотвори їм вічною пам'ять. Заповідник «Давній Плісниськ» планує означити місця некрополів Плісницька інформаційними табличками та хрестами.